Доброго дня у Вроцлаві. Це програма для україномовних мешканців нашого міста. В ній ми говоримо про важливе, розповідаємо про цікаві місця та людей. Тож в сьогоднішньому випуску ви почуєте про хід розслідування у справі Дмитра Никифоренка, а також почуєте мотиваційну історію екскурсовода Тетяни Грановської. На кінець – корисна інформація про те, як адаптуватися першачкам до першого класу. Мене звати Аліна Васильченко. Запрошуємо до перегляду. Скажемо насильству ні. Українці разом з мешканцями міста вийшли на акцію протесту через смерть 25-річного українця Дмитра Никифоренка. Молодий українець загинув, ймовірно, через надуживання сили з боку поліцейських. Співвітчизники вимагають чесного розслідування та припинення вживання фізичної сили проти затриманих. Ми хочемо жити спокійно. Ми хочемо тут будувати Польщу. Ми хочемо тут будувати свої родини. А для того потрібен спокій. Одна ціль, щоб нас почули, щоб почула поліція, щоб почався діалог. Трагедія сталася 30 липня. Хлопець на підпитку після зустрічі з друзями заснув в автобусі. Водій викликав швидку. Останні – поліцію. Дмитра відвезли до Витверезника, звідки хлопець вже не повернувся. Домитися, передіватися, вийде з роботи, наберу тебе. Цілую, Люблю. Це було його останнє голосове повідомлення. Потім він мені подзвонив і сказав, що з хлопцями залишиться на барбекю, що вони його пригласили, і він залишиться, побуде там. Я кажу, хорошо, набереш мені. Пройшло годин-дві, він мені не дзвонить. І я почала сама дзвонити. Я дзвонила, він не брав трубки, а потім я йому додзвонилася по польському времені у 21:26, підняв трубку. А він каже, я на зупинці. І вибило. Це була остання їх розмова. Далі дівчина телефонуватиме ще 3 дні в пошуках свого нареченого. В неділю 1 серпня пролунає дзвінок від родички хлопця. Діма помер. Коли я спитала, чого, то вона мені сказала, як і в поліції сказали, що в нього зупинилося серце. Я кажу, яке серце? Вона почала в мене питати. В нього боліло колись раніше серце, він жалувався. Я кажу, ні, ніколи. Я кажу, яке серце? Це не може бути правдою. Я кажу, це якась брехня. Зі слів дівчини, Діма був спортсменом. Вів здоровий спосіб життя. Тому одразу зрозуміла, в поліції брешуть. Підозрілим було й те, що їх близько тижня не пускали на опізнання тіла. У мене теж таке питання до поліції. Чого, коли в п'ятницю, він же ж в п'ятницю помер, да? Чого вони не звернулися в консульство, при ньому були документи, що він граждан України. На питання дівчини, як загинув хлопець, поліція попередньо стверджувала, Діма вів себе агресивно, тому довелось його зв'язати. Хоча, керуючись відео з камер спостереження, які були опубліковані пізніше в інтернеті, видно, хлопець поводить себе досить спокійно. Нам сказали, що вони його зв'язали. І він почав синіти, вони надавали йому першу допомогу, питали, як так можна зв'язати, якщо ніхто нічого нам не пояснював. Нам просто сказали, він був агресивним і нам прийшлося вжити таких дій. Ніхто не міг повірити в те, що Діма є агресивний, це просто дуже різні речі, він добрий. Резонансу справа набула завдяки журналісту газети «Виборча» Яцика Харлуковича. Журналісту вдалося дістатися до відео з камер спостереження Витверезника. Говорить, Дмитра труїли сльозогінним газом, били палками та душили. Рушили ще на нього 4 поліціянтів. Він зостає повалений на землю. Ці поліціянти пробують його поновне зап'ять в те кайданки, зарівно ręce, як і ноги. Не радзон собі. До izby wytrzeźwień w tym momencie wbiega 2 kolejnych policjantów, funkcjonariusz i policjantka. I również zaczynają brać udział w tym ponownym zapinaniu Dmytra w kajdanki. Kiedy im się to udaje, zostaje przeniesiony do sali, w której umieszczani są rzeczywiście, to jest taka specjalna sala, w której umieszczane są osoby agresywne, które są przypinane do łóżka pasami. On coś wykrzykuje, płacze, pluje, widać, że cierpi.
Далі камери фіксують останні 40 хвилин боротьби Дмитра за життя. Б'ють його п'ятьми, б'ють його палкою. Найперв є тим палкою джиганий в брюх, а później один з функціонарів, тримаючи палку обуруч, дотиска jeden z jego barków. Drugi policjant dociska jego głowę, szyję kolanem, natomiast kolejny oburącz chwyta Dmytra i przydusza go, trzymając do łóżka. W tym czasie jeszcze jedna osoba siedzi mu w okolicach brzucha i dwie kolejne próbują zapanować nad jego ногами. Після Дмитро вже не подавав ознак життя. Присутні намагались його реанімувати, але вже було пізно. Загалом Дмитра катували 9 осіб. Серед них поліцейські та працівники витверезника. Брала в тим удział п'ятка поліціянтів. То було 3 поліціянтів, які Дмитра затримали на пристанку. 2 поліціянтів, які до ізби вийшли в моменті, kiedy nastąpiła ta próba ponownego zakucia go w kajdanki i cały czas trzech pracowników Izby Wytrzeźwień. Z tych 9-8 osób najbardziej agresywne były 2. To był jeden z policjantów z charakterystyczną taką fryzurą z irokezem na głowie i jeden z pracowników Izby Wytrzeźwień, pielęgniarz. W ході розслідування виявилось, що 4 офіцери, які були присутні у витверезнику, не включили нагрудні камери. На даний момент їх відсторонили від виконання обов'язків. Ще 2 звільнили зі служби через підозру застосування фізичної сили. Розслідуванням займається прокуратура міста Швідніця. Обecnie jesteśmy na etapie gromadzenia materiału dowodowego i jego analizowaniu. Mogę tylko dodać, że w tej sprawie czekamy na zlecone opinie. Jest to opinia biegłych z zakresu medycyny sądowej, którzy przeprowadzili sekcję zwłok i ta opinia ma dotyczyć przyczyny zgonu 25-letniego mężczyzny. Czekamy również na opinię biegłego z zakresu technik audiowizualnych. Ta opinia ma być związana z zabezpieczonym w tej sprawie monitoringiem, а також чекаємо на опінію біглого з закресу тактики і техніки інтервенції поліції. В цій справі більше питань, ніж відповідей. Чому були виключені камери поліцейських? За що катували українця? Чому імовірні підозрювані досі не затримані? Та чи можуть люди довіряти поліції? Сподіваємось, що прокуратура швидко та об'єктивно відповість на ці питання. Редакція «Ехо-24» буде стежити за перебігом справи. По буднях вона працює водійкою трамваю, а на вихідних знайомить туристів із Вроцлавом. Наша наступна героїня – екскурсовод Тетяна Грановська. Мене звати Грановська Тетяна. Я в першу чергу екскурсовод, також я вожу трамваї, і, в общем-то, це два таких заняття, які наповняють мої дні. Якщо говорити взагалі о еміграції, а родом я із Казахстана, я уїхала в 2003 году. Ізначально я поїхала в Чехію і жила там 3,5 года. В Польщу я приїхала в 2007 году і іменно во Вроцлаві живу з января 2008 года. І здесь уже, будучи во Вроцлаві, я, можно сказать, очень быстро адаптировалась, получила гражданство, поступила в университет, закончила экономический факультет Вроцлавского государственного университета. Ну и так, можно сказать, складывалась удачно очень моя жизнь здесь, в этом городе. Захотела стать экскурсоводом еще во время учебы. Как раз один из преподавателей наших, которого я сейчас очень часто встречаю на улице, он проводил экскурсии, я много раз его видела. И я, учась, по-моему, еще на 3-м курсе, написала как-то раз ему мейла по теме, как раз расспрашивала его, как стать экскурсоводом и так далее. Он мне это все написал, расписал. Но я тогда, помню, еще не решилась. И вторым таким, так как бы жизнь меня сама к этому, что ли, подводила. И вторым таким толчком было то, что в 2012 году, когда во Вроцлаве проходил чемпионат
по футболу, европейский чемпионат по футболу. Меня пригласили переводить польских экскурсоводов, и не хватало экскурсоводов, короче говоря, на русском языке. И все. И это стало точкой отсчета того, что я уже целенаправленно шла к тому, чтобы тоже стать экскурсоводом. Мне всегда было интересно учиться, мне всегда было интересно узнавать что-то новое. И экскурсовод, если признаюсь, что я, когда я захотела быть экскурсоводом, я до этого никогда в жизни не была на экскурсиях, как ни странно. Я даже не знаю, просто какое-то такое внутреннее желание, что ли, и чувство, что это что-то интересное, это должно быть что-то, что мне будет очень нравиться. Это такая профессия, как я уже изначально говорила, что мне очень нравится учиться, которая просто не позволяет, ну, что-то выучить и все, и только этим пользоваться. Нужно постоянно развиваться, что мне очень нравится. Этот процесс постоянного развития, постоянного поиска, так сказать, новых каких-то интересных вещей. Мы с вами находимся перед Вроцлавской ратушей. Это жемчужина готической архитектуры, как ее часто называют. Здание, которое чудесным образом пережило бомбардировку Второй мировой войны. Как мы знаем, старый город был разрушен почти на 60%. Ратуша чудесным образом просто была задета, конечно, тоже бомбой, которая пробила княжеский зал, упала в бывший зал суда и не взорвалась. Когда я уже провела экскурсию, и чаще всего я всегда чувствую радость, вдохновение, что это все имеет огромный смысл, это меня наполняет. После того, как закрылись границы, я, можно сказать, потеряла возможность зарабатывать. Я просто потеряла работу. И потом несколько месяцев была, можно сказать, адаптация к новой ситуации, размышления, что можно было бы делать дальше. И летом 2020 года я увидела объявление о наборе на водителей трамвая, на курс обучающий для водителей трамвая. И почему-то у меня сразу появилось ощущение, что это мое. И я подумала, до этого я все время ходила по городу пешком. И мне нравилась эта работа. Я не представляю работы, чтобы сидеть, например, в офисе по 8 часов. Точно не рассматривала такой возможности. И подумала, что работа на трамвае – это как раз то, что мне подходит. Не пешком, а на трамвае буду ездить по городу, наблюдать, как он изменяется, красивеет, что происходит в городе. Вроцлав, он многослойный. Он разный, здесь очень много разных людей интересных, очень многие иностранцы, иммигранты, которые в последние годы эмигрируют, всегда отмечали, что в нем особенная атмосфера, что здесь чувствуется какая-то особенная атмосфера. Я Вроцлав, я почувствовала своим родным домом очень быстро и давно. Я бы сказала, в первые же месяцы после того, как я сюда переехала. Людям всем, кто приезжает в новую страну, в новый город, я бы советовала не бояться ничего, пробовать, не разочаровываться, если что-то не получается. Границы только у нас в голове. А що таке школа? А як відбувається навчання? А чи знайду я нових друзів? Ці та інші питання турбують маленьких першачків. То що робити батькам, аби адаптація до школи їх дитини пройшла легко та невимушено? Наталія Гудемчук – мама трьох дітей. Цьогоріч свою молодшу доньку повела до першого класу. Говорить, на початку було нелегко. Можна взагалом сказати, що нормально, бо вона вже знала, як це йти до школи. Її старша сестра розповідала, як, що вона їй буде все показувати, розказувати. Вона дуже боялася, що вона там не знайде знайомих, коліжанок. І трудно було, бо вона не знала, як це все буде. Зараз дівчинка вже знайшла собі подругу. Проте виникають труднощі через мовний бар'єр. Важко тим, що вона дуже багато слів іншою мовою. І ті слова, які ми вдома не вживаємо, і в садочку вона теж цього не вживала, хоча вона ходила в польський садочок. Тому це трохи так
для неї важко. Аби мовний бар'єр не став перепоною в адаптації дітей, в школах Вроцлава існують підготовчі класи. На даний момент в місті таких закладів 11. В класах учні мають більше занять з польської мови. В середній школі номер 83 цьогоріч 5 іноземних першачків. Директорка зауважує, крім підготовчих класів, для початківців проводяться інтеграційні заняття. Кожна класа, кожен відділ має своєго виховавця. Діти мають теж заняття з навчителями, які проводять лекції в рівнолеглих класах, реалізують інновацію педагогічну і мають додатково по 5 годин języka polskiego. Якщо в дитини виникають проблеми з інтеграцією в школі, процес цей має вирішуватись разом з батьками та в необхідності шкільним психологом. Якщо рzeczywiście wystąpi jakiś problem z adaptacją, mogą się też kontaktować z naszymi specjalistami, z psychologami, z pedagogami. Mamy zatrudnionych specjalistów, mamy też logopedę zatrudnionego, więc jeśli jakiekolwiek problemy występują, to oczekujemy, że rodzice będą zgłaszać nam te problemy, a my będziemy w odpowiedni sposób też reagować. Страх, відсутність апетиту, небажання говорити – це перші сигнали, що з дитиною щось не так, стверджують психологи. Dziecko wchodzi w nowe, wchodzi w zmianę, a z tym zawsze wiąże się niepokój i lęk. Ale kiedy ten lęk przeradza się w niepokój, który jest bardzo poważny, który utrudnia funkcjonowanie dziecka, kiedy pojawiają się kłopoty ze snem, kiedy dziecko na przykład odmawia pójścia do szkoły, to wtedy warto jednak zastanowić się nad tym, czy ta adaptacja przebiega prawidłowo. Головною порадою в адаптації, додає психолог, є розмови. З дитиною варто проговорювати усі його проблеми та хвилювання, та в жодному разі не знецінювати його прояви емоцій. Це були всі новини на сьогодні. В наступному випуску ви почуєте інформацію про нові правила перетину кордону до Польщі для туристів. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі на наступному тижні.